Доброго дня, шановні підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 15 жовтня і настав час збирати сорт груші яблунівська. Нагадаю, вона у нас росте на карликовій підщепі. Підщепа ІС-210, БА-29 та ще декілька номерних підщеп. Бачите, талгарська красуня вже скинула листя. Ми її вже обірвали, де-не-де тільки фонарики висять. До батя збирає яблунівську. Назбирали два контейнера десь біля тони. І зараз будемо їхати. От як визначили час збирання яблунівські? Ну, дуже легко. По-перше, це останній сорт. Зібрана конференція, ноябрьська, всі сорта зібрані. І коли ми торкаємося руками, плід відривається легесенько. Бачите, чуть-чуть викручуємо його вгору. І гарно біля хвостика він відривається. От тому показник, що вона вже достигла. Другий показник – це ті грушки, які впали раніше на землю. Вони тиждень-два полежали і вже м'які, їх можна їсти. Бо лежали вони при температурі 15-16 градусів. От. Інша ознака, що можна збирати – такий насичений жовтуватий колір. Бачите, має яблунівська такий жовтуватий бачок. Ось, і листя вже практично обсипалось в неї. Практично обсипалось десь половина листя. Це знову ж таки говорить, що сорт практично достиг. Врожай в цьому році десь біля 10 кг на дерево. Десь 10, десь 9, десь 12, десь 8. В середньому врожай такий. От зараз вам покажу, як виглядають грушки в контейнері. От інша груша вже вся зберігається у нас у холодильнику. Так, рвемо ми в буса. Бачите, бус заїжджає в рядки. Рвемо тільки перший гатунок. Другий лишаємо на деревах. Будемо доривати трохи пізніше. От, а в контейнері йде тільки перший гатунок. Талгарка, бачите, без листя, гола, вона вже продається, вже давно зібрана. Ось як виглядає грушка в контейнері. Це перший гатунок яблунівська. Десь розмір грушок, десь 160, 170, 200, ось цього є по 250 грам. Тут у нас залишки талгарської красуні. Ось, тут сорт Луна яблуко, це Хані Крісп, є в мене пару дерев. Напою. Луна, Хані Крісп, все ноябрьська. І ось домішка була одне дерево сорт Стрійська. Отака вона трошки рапата, але гарна, видовжена, солодка і в цілому досить непоганий зимовий сорт. Ну, в принципі, все. Дивіться, два контейнера є, це десь біля тони ваги. Більше брати не будемо. Трошки зірвали домішку і будемо вирушати на Вінницю. Бачите, є сонечко, корисні комахи, які їли у нас мідяницю, харчувались. Так, в принципі, все, що хотів вам розповісти. Наступний етап після збирання груші – це буде обрізка. Обрізка буде проста, покажу, зніму ролик обов'язково. Дякую всім за увагу. З вами був Михайло Шемчук, Вінницька область, Барський район, ось підказують мені родичі. Так що заходьте на канал, дивіться відео, підписуйтесь, ставте лайки, хейтерам теж привіт, ставте дизлайки, куди ж без вас. Обов'язково будемо вас також підтримувати і обговорювати. Дякую всім за увагу, всього доброго. До побачення.